Американські Каліфорнії розробили нову систему попередження про землетруси. Завдяки їй про підземні поштовхи заздалегідь можуть дізнаватися усі 40 мільйонів жителів сейсмічно активного штату. Як працює система? Дивіться далі. Встигнути підготуватися до землетрусу. У Американській геологічній службі штату Каліфорнія працюють над новою системою оповіщення про підземні поштовхи. Вона подарує людям кілька хвилин на порятунок. Такого ніхто раніше не робив. Це захоплює. Наші технології випереджають час. Сучасні системи оповіщення не настільки швидкі, щоб попередити землетрус до того, як він станеться. Лише озвучення інформації про наближення лиха може зайняти кілька хвилин або навіть кількадесят хвилин. Але до моменту першого поштовху у нас їх просто немає. Головна частина нової системи оповіщення – сейсмометри. Мережу цих пристроїв геологи встановлюють по всій Каліфорнії. Усього їх має бути 1675. Сейсмометри ловитимуть найменші підземні порухи. Сигнали про наближення землетрусу вони передаватимуть у міста через системи пожежного оповіщення. Але розробники шукають оперативніші способи донесення інформації про стихійне лихо. Вони створили додаток, який можна завантажити собі на телефон і отримувати повідомлення у випадку небезпеки. Щоправда, поки що він існує лише у бета-версії. Нові шляхи оповіщення допомагають шукати місцеві бізнесмени. Ми працюємо з багатьма партнерами, які уже опанували техніку масового сповіщення. У нас є, наприклад, приватні компанії із будівництва систем, що приймають оповіщення про небезпеку, а тоді надсилають їх людям. Масштабний землетрус 1994 року показав каліфорнійцям, що у них немає ефективної системи оповіщення. Тоді загинуло 57 людей, тисячі потребували матеріальної допомоги. Це лише справа часу, коли станеться новий землетрус. Але навіть вчасне повідомлення не врятує, якщо люди живуть у погано збудованому приміщенні. Або якщо вони не подбали про те, щоб відкласти хоч щось про запас. Розробники попереджають, система не передбачає землетруси, а лише сповіщає про їх наближення. Останні випробування показали, сповіщення може дати людям трохи більше хвилини часу, щоб сховатися або вибігти перед тим, як почне трясти. А це уже немало. Зараз геологи працюють над під'єднанням системи до ліфтів. Тоді ніхто не залишиться забарикадованим у кабіні ліфта під час підземних поштовхів. Віталія Кушмирук, новини телеканал «Інтер».